Виїхати з Рясного 2 на головну автомагістраль дуже важко. Місцеві мешканці хочуть, аби тут встановили світлофор. Та чиновники з цим зволікають. Люди звернулися до народного контролю. Пан Василь розповідає, працює водієм автобуса, маршрут якого пролягає з Рясного 2 до центру міста. Чоловік каже, через те, що тут немає світлофора, може й трапитись біда. Машини йдуть на швидкості, там виїжджаєте, може автобус перекинути, навіть якщо вдарити сильно. Там погано виїжджати, коли виїжджаєте з Рясне 2, поміха, ніхто не хоче пропускати, треба світлофор, тоді краще виїжджати буде. Там є залізничний переїзд, певна небезпека є в тому плані, що... Не зовсім добре проглядається в дві сторони. Можемо стояти 5 хвилин, 10 хвилин. А якщо не виходить нам наліво виїжджати, виїжджаємо направо, їдемо в Рясну на розворот, їдемо тоді назад додому. Якщо світлофор буде, це буде безпека наших дітей і взагалі наших громадян. Так що, безперечно, потрібен цей світлофор. В тому, що світлофор на перехресті Шевченка-Величковського потрібен, переконаний і активіст народного контролю Михайло Дідук. Потрібно тут облаштувати це перехрестя або світлофорним об'єктом, або круговим рухом. Я знаю про те, що є виділені кошти, але наразі ситуація стоїть на початковому етапі, тобто питання не рухається. Тому ми будемо зараз пришвидшувати це питання, будемо контролювати. Разом з активістом вирушаємо у Львів Автодор. Там команду народного контролю запевняють, вже цієї осені і водії, і пішоходи зможуть безпечно тут пересуватися. Світлофор на перехресті Шевченка-Величковського погоджений комісією з безпеки руху. І також там планується острівці безпеки, які зараз намальовані фарбою, викласти їх в межах перехрестя в бордюрах і відповідно замостити плиткою. До кінця жовтня цей об'єкт буде збудований. Ми перевіримо, чи буде на перехресті Шевченка-Величковського світлофор та острівці безпеки. Ірина Дзюбенко, Уляна Лаврик, Тарас Романник, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.